Старовинну пивоварню розкопали в середмісті Ужгорода. Археологи поки що не знають, чи внесуть її до культурних надбань, але підприємці вже планують готувати там вино. Більше розкажуть наші кореспонденти. Площа Поштова – центр старовинного Ужгорода. Тут щодня ходять тисячі містян і туристів. Утім, знайдене під землею здивувало всіх. Було зафіксовано сьогодні рештки підвального приміщення, пивниці, будинку, який стояв на тій території в кінці 18 століття. Він є зафіксований на давніх планах міста Ужгород. Пивний дім, так у давнину називали місцеву броварню. Підземні кімнати здавали в оренду поміщикам. Ті варили там пиво. Чищаються якісь мури, які залишилися у стінках котлован. Цим займається згідно того, як було установлено на круглому столі. У середині 18 століття пивоварня згоріла вщент, проте заповзяті підприємці повністю відновили приміщення і почали розливати вино, яким і понині славиться Закарпаття. На старовинні стіни наткнулися будівельники, тут планували збудувати торговий центр. Наразі роботи тимчасово зупинили, на місці працюють археологи. Вони досліджують зовнішню стіну. Викопали котлован і наткнулися на підвальні приміщення, вони дуже там великі є. В районі десь 60-80 квадратних метрів. Усередині підвал вимощений каменем та цеглою. Протяжність його понад 10 метрів, ширина – 4. Якщо дійсно матиме історичну цінність і культурну цінність, то буде порушуватися питання про взяття його на облік, якщо не виявленої пам'ятки культурної спадщини. Якщо ж підвали не матимуть культурної цінності, забудовники запевняють самі, відновлять приміщення та організують там винотеку, щоб ужгородці та гості міста могли насолоджуватися гордістю Ужгорода, як у давні часи. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер Закарпаття».